Noise. Я от. Я. Сейчас вам ще раз попробую. Розумієш, сутіка, дивися, якщо я пропущу. Тобто, дивися, частотна яка штука. Чим вища частота, тим обертон якби можна розігнати резонансом, да? І він буде гучніший. Тому я роблю не. Не тут, і навіть не ху-ху, а взагалі таке нібито десь вже аж. Розумієш, да? І якщо я розжену цей тон, да, цей обертон, просто буде whistle voice. А я його просто якби аж в цьому регістрі, майже зв'язковому роблю. А якщо я його розгоню, то буде свисток фактично. Угу. Угу. Треба гостроту. Опа, опа, опа. Давай, давай. Окей, ще разок. Супер, оце вже почало, і дивися, і мені... Майже да, бо воно вже починає... Бачиш, в тебе навіть зараз проскакують ці свисткові мотиви, типа... Оці вже штуки в тебе проскали, це воно, нарешті. Єдина штука, основне, ну, чим, якби, коли ти починаєш збирати фрай і паверфрай як скрім, щоб тебе не зажимало. Старайся тільки зловити позицію і зразу розслабитись, типу... Зосередься лише на опорі. От свою увагу конкретно перенеси на опору, на роботу з діафрагмою, а тут все, ти зімкнув, ти стабілізував позицію, все, тримаєш її. І не забувай, що від позиції артикуляції, да, губ, залежить тон. Чим, якщо ти зробиш... Розумієш, да? Чим вищий тон, тим, да, розкритіший, як байт рот, чим ти робиш трубу, тим нижчий губ. Але загалом круто, я радий, ми вже нащупали, слава Богу. Ще разок. Ну це вже з фолсами. Це вже такий Честер Беннінгтон по чуть-чуть починає виходити, Лінкін Парковський. Ні, ну реально кльово.